З нагоди 30-річчя незалежності 18 серпня у Мукачівській районній раді за круглим столом зібралися очевидці створення Української незалежної держави та згадали, якою ціною давалася незалежність, обговорили питання минулого та сьогодення. Також відігравали необхідну роль в тому, щоб утверджувати державність на території, де вони проживають, на території Мукачівського району, Закарпатської області, в інтересах нашої єдиної незалежної держави. Держави Україна. Це неспростовний факт, і я впевнений, що молоде покоління і почує цей сигнал, який лунає із цього круглого столу, що це необхідно, щоб вони це почули. Головною метою зібрання було згадати, як саме боролися за незалежність, які очікування здійснилися, а чого не вдалося досягти й до сьогодні. Згадали, як піднімали синьо-жовтий стяг над головними будівлями, та як переживали прийняття такого важливого рішення. Прошу внести в зал наш національний прапор синьо-жовтий. Серед гостей круглого столу Дмитро Кельмен – один з народних депутатів, що голосували за доленосне рішення. Чоловік згадав, 24 серпня, три десятки років тому, була зібрана позачергова сесія Верховної Ради першого скликання. І на порядку дня було єдине питання – прийняття акту про незалежність. Тоді значна більшість була налаштована рішуче та проголосували «за». Коли ти там є учасником, то ті емоції – та радость, яка передувала, що накінець ми маємо свою незалежну державу. І мені приємно сьогодні бути тут і поздоровити всіх із днем народження нашої незалежної держави. Також згадали і тих, хто з певних причин не міг бути присутнім, але зробив важливий внесок у державотворення України. 90-ті роки ви тут згадували. Мені повезло, бо всіх, кого ви називали, я особисто з ними знайомий. Богдан Дикий носив, якщо пам'ятаєте, фільм першого Сойму. Так, так дозволяв привозити. Із Драчом, із нашим Чучка, Бедь, професор, тобто професор Чучка, значить, Чендей, Скунць. Ми їхали на перший з'їзд Народного руху в одному купе.